Рада вас вітати сьогодні у этой аудиторії. Дозвольте представиться, зовут меня Радюк Александр Егорович, легко запоминается, является профессиональным историком, кандидатом наук історичних наук, доцентом. І під час своїх наукових досліджень як історію Білорусі в цілому, так і історію різних локальних супольностей, тим ліку історію нашого з вами города. И доследуючи особливих історій нашого города, відкриваються різні незвичайні речі, різні цікаві штуки, які визначають, які ставлять особливо наш город у шерегу інших населених пунктів Білорусі. Вельми шмат своєособливих речей, зв'язаних з архітектурою, вельми шмат своєособливих речей, зв'язаних з жихарами нашого города, з постатями нашого города. І про це я все розказував під час своїх лекцій. Ну і під час цих лекцій я так само пропоную все ж таки інший трошки погляд на історію, в відрізненні від тої історії, яку вчили нас ще за совєтським часом. А нас вчили історії трошки інакше. Нам казали, що ось, наприклад, маси з'являються рухаючою силою історичного процесу. Якось нас вчили. Масу созрели до того, що вони, селянство в Білорусі созрело до того, що воно пішло в колгоси. А білоруський пролетаріат созрел до того, що він піднявся на боротьбу з царизмом. І так далі, і так далі. Ось у таких підходах, а ось ці маси селянські, робочі, вони нібито обезлічені. Це некий невідомо хто. Той же поход, який зараз популярний серед істориків, який пропагандую я, він якраз зв'язаний з тим, як у цьому історичному процесі, ось як в цих змінах, убачить в першу чергу чоловіка. Убачить чоловіка з його жаданнями, убачить чоловіка з його почуттями і убачить чоловіка не до тої історичної обстановки, якої він був прив'язаний. Мені такий підход дозволяє якраз так зрозуміти многі процеси, многі історичні з'яви, які не зрозуміли, ось дякуючи підходу, об яким я казав трошки раніше. І тому ось теми, серед тем, які я читав у першому семестрі, особливо, які тут теми присутнюють, і не тільки студентам, теми зв'язані якраз з локальною супольністю нашого города. І якраз одною з такої локальної супольності нашого города з'являється Турма. Вивчення здавалося такої ось вельми вузької, специфічної з'яви, історичної з'яви на протягу 100 років дозволяє побачити різні, досить цікаві соціальні, економічні, політичні, культурні, національні і релігійні особливості життя нашого міста, регіону і країни, в яку час виходив наш з вами город Гродно у 19-му, початку 20-го століття. Тобто ми про частності, про приватні нікі з'яви постараємося убачити, зробити поглибнення і зауважити той процеси, які відбувалися в цілому, і в чим ці особливості були характерні для нашого міста, про призму Турми, яка з'являється не головним атракцією нашого міста, знаходиться в самому її центрі. Таким чином, наша сьогоднішня лекція присвячена Турмі і тим людям, які населяли Турму на протягу 19-го, початку 20-го століття, це часи Російської імперії. І мені би хотілося, щоб наша лекція сьогодні була не в формі монологу, тобто я тут стою, розказую, такий розумний, а ви сидите і слухаєте. Давайте, будь ласка, ось тут є люди, які обознані в історії. Не помилюся, коли назову господина Владимира і ще одного Владимира. Є люди, яким є, можливо, деякі речі не зрозуміли. Тому я закликаю, щоб це був не монолог, а діалог. В будь-який момент мене переривайте, задавайте питання, спрощаємося, знаходимо істину разом. Окей? Дякую. Таким чином,
Падчас сённяшняй лекцыі я б хацеў спыніцца на асноўных момантах. Гэта першае. Месца заняволення ў горадзе Гродна. Як гэта не дзіўна, але турма была не адзіным гэтым месцам заняволення, дзе іншыя пенятрацыйныя установы існавалі в нашым горадзе. Па-другое, я хочу спыніцца на асноўных тыпах злачынцаў і злачынстваў, згодна з якімі трымаліся людзі ў турме. Па-трэцяе, таксама я бы хацеў спыніцца на пакаранні, таму што знаходжанне ў турме гэта не заўсёды было пакараннем, альбо не заўсёды адзіным пакараннем, які падвергаліся людзі, якія трапілі туды. Чацвёртае, напэўна, асноўны блок – это умовы жыцця, умовы ўтрымання людзей у турме. Все ж таки, гэта самае важнае, самае галоўнае, гэта не архітэктурнае аблічча, як выглядала турма, а все ж таки, я лічу, галоўнае, гэта людзі, асобы, нашыя з вами продкі, якія, магчыма, таксама знаходзіліся ў гэтай турме. Ну і пятае, калі застанецца час, мы поразмаўляем пра ідэалы свабоды, ідэалы волі гэтых людзей, які знаходзіліся ў турме. Магчыма, заканспектируйце спосабы уцечак з турмы. Таксама, магчыма, гэта камусь спатрэбіцца, хай яно будзе. Вось на гэтых момантах я бы хацеў спыніцца сёння падчас нашай сустрэчы. Ну а мы пераходзім да першага пункту нашай праграмы, такім чынам, месцы заняволення ў нашым горадзе. Гэты слайд я ўжо прыцягнуў вашу увагу. Сапраўды, калі мы кажам пра месцы заняволення ў нашым горадзе, традыцыйна з ранняга сярэднявечча, а менавіта з 15 стагоддзя, калі горад Гродны атрымаў магдыбургскае права, традыцыйна, згодна з магдыбургскім правам, месцам заняволення людзей, якія парушалі парадкі, заўсёды з'яўлялася ратуша, калоны, будынак самакіравання ў горадзе. Ратуша в городе Гродно, яна знаходзілася на Савецкай плошчы, амаль што па цэнтру, дзе раней знаходзіўся яшчэ за савецкім часам да перабудовы шапірам цэнтральнай плошчы гэты прыпыначак. То есть паміж палацам тэкстыльшчыкаў і фарным касцёлам. Вось недзе там знаходзілася ратуша, дзе засядаў магістрат. Гэта галоўны орган самакіравання. Ну і тут з 15 стагоддзя знаходзілася вязніца. Людзей, якія парушалі парадак, кідалі ў яму, і там яны знаходзіліся. Пасля таго, як у землі Беларусі, чакаю зараз волю. Пасля таго, як горад Гродно в 1795 годзе, пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай увайшоў у склад Расійскай імперыі, ратуша таксама працягвала некаторы час выконваць свае папярэднія функцыі. Але гэта было ўжо не працягам тых традыцый самакіравання, не. Перанос турмы, вязніцы ў ратушу быў звязаны якраз з парушэннем імперскіх парадкаў у горадзе Гродно. Справа ў тым, што в 1812 годзе наш горад занялі польскія войскі, таксама французскія войскі Юзефа Панітоўскага, а таксама брата Наполеона Жеремі Бонапарта. Ну і яны установілі тут свае парадкі. І якраз французы перанеслі паліцейскі участак у ратушу. А пасля таго, як сюды в 1812 годзе прыйшлі войскі Кутузова, который Михаил Илларионович, яны працягнулі традыцыю у наполеонаўскіх войскаў. З 1812 па недзе 1820 год, а на працягу некалькіх гадоў у ратушы на другім паверсе, недзе тут, знаходзіліся два пакоі, былі адведзены пад вязняў. Але зразумела, што гэты будынак не быў прыстасаваны для таго, каб тут утрымліваць вязняў. Зразумела, што яны былі абсталяваны нават звычайнымі месцамі для спраўлення патрэбы. І як занатавалі чыноўнікі таго часу, не маючы месца, дзе спраўляюць гэтай патрэбы, людзі, які ўтрымаліся за кратамі, яны вылівалі іх папросту за шыбы на вуліцы. Зразумела, гэта стварала адпаведны антураж, гэта стварала адпаведныя пахі, а паколькі на першых паверхах знаходзіліся лаўкі, знаходзіліся гандлёвыя рады гэтага, то гэта прывяло да таго, што цэны на арэнду гэтых гандлёвых радоў пачалі рэзка падаць, доходы горада пачалі рэзка змяншацца, і такім чынам было прызнана, што ратуша не адпавядае якраз месцу, дзе можна трымаць заняволеных.
І в 1820 році основне місце переноситься в інше, місце утримання в'язня переноситься у іншу тюрму, в інший острог. Означає, що, правда, ще певний час використовувалося в якості гауптвахти. Гауптвахта – це місце, де утримувалися військовці, які порушували дисципліну. В городі Гродно було дві гауптвахти. Одна на ратуше, другая каля нового замку, специально побудованная гауптвахта. В Боготере город Гродно завсёды з'являвся місцем дислокації Великого польської армії, войска. І це войско завсёды оказывало великий вплив на розвиття нашого города. Яна войска споживала шмат горілки, це войско завсёды квартирувало у мешканнях наших жихарів, це войско спровокувало рост, наприклад, проституції в нашому городі. А ось цей чинник завсёды на протягу 19 століття відіграв важну роль у соціальному, економічному і політичному розвитті нашого города. Але все ж таки в 1920 году, в 18 году у нашем городе починается будівництво нового острога. І цей острог в 1918 году будується якраз на місці былого єзуїтського кляштора, на місці сьогоднішньої нашої з вами тюрми. В 1918 году міністр внутрішніх справ вилучив на цю справу гроші, і вже в 1920 году перший будинок в'язниці був зведений. Це було невеличке помешкання, розлічене на кілька там, различенная только на 18 камер, 18 одиночных камер, абсолютно невеличкая. И в 1820 году приемная комиссия приймає этот будинок в якості основного місця заневолення. И бесперепынно с 1820 года в это месте денежная у нас турма. Сколько годов уже? 200 годов. Это самая старожитная действующая турма Беларуси, яка значила свой время. Старейша Большима тільки на раніше, я гуглив, Астраханський замок, який Петр І побудував, він до того часу там не можна використовуватися. А так, это на Беларуси однозначно самая старожитная турма нашей країни. С 1820 года яна дзейнічала. Ось тут не зовсім добре, але видать, що на протягу 50-х, 60-х і 90-х годів відбувалися перебудови цієї, прошу пробачення, турми. Ну, по-перше, турма була внесена муром, ось план цього мура, ось в'їзна брама, вона трошки подобна і на сьогоднішню, як вона виглядає сьогодні. І ось прикладно так, спочатку це були одноповерхові будинки, а вже в 1854 році, де на другій поверсі єзуїтського кляштора будується ще 5 камер одиночних, а в 1893 році був введений в експлуатацію трьохповерховий корпус, який по сьогоднішній день використовується для утримання відповідного контингенту наших громадян. І вже налічувала турма 72 камеры, або 72 кельи. Это были как одиночные, так и не только одиночные камеры. Ось. Але, не глядячи на рост і прибудову турми, на протягу всього 19-го. Ось якраз як виглядала турма, 1866 год, Наполеон Орда, мастак, який в цій турмі сидів у 1866 році за небитодотичність до повстання. Ось так він намалював цю турму. Ми бачимо характерно біло-червоний, ось ця будочка жандармська. І тут ми бачимо частоколом обгорожена якраз так. От уже у трьохповерхову турму. 1866 год, ось так ось починає турма розвиватися. Але не глядячи на поширення площад, не глядячи на зведення нових корпусів, створення нових камер, місця для незаневолення весь час не хапало. І на протягу всього 19 століття царські влади вони використовували інші помешкання для утримання в'язнів або злочинців.
Так ось, 1830-31 годы это был будинок Покармеліцького кляштара, костьола. Зараз это будинок Приватбанка, але ось тут на этой користі розміщався кляштар кармелітів босих. Ага. И в 1831 году, когда были злопаны так званые, в 1833 году были злопаны так званые удельники экспедиции Залівського, які з Парижа приїхали сюди, щоб зняти повстання. Частка з них була поміщена тут, а так само Покармеліцький кляштар використовувався під час повстання 1863 року, або повстання Костуся Каліновського, коли великий наплыв політичних злочинців ясно привел до того, що знову ж місце у основному острозе не хапало. І тут ще одна особливість. Варто тут зауважити і провести паралелі з сьогоднішнім днем, що цікава особливість, що злочинці кримінального характеру, ті, які здійснили кримінальне злочинство, украли що-небудь, або забили кого-небудь, вони за своє утримання нічого не платили. А коли туди трапляли політичні, так звані злочинці, люди, які повстали супроти царя, вони ще за своє утримання у тюрмі платили. Як і сьогодні у нас людей выпускают со стресса только тогда, когда... всем белорусам уже разослали, да, что было такое, что они повинны заплатить за свое утримання у тюрмі. Ось, якраз напевно, це традиція сьогоднішніх плат ідея якраз з далекого 19 століття. Покармеліцький кляштар – це вже четверте, здається, місце, в яким трималися в'язні. Наступний будинок Домініканського кляштара. Тут не зовсім Домініканський кляштар, вам показано, як це будинок Домініканської гімназії, або Мужчинській гімназії, яка розміщалася в будинку Домініканської гімназії, вулиця Совєтська, це теперішня уздовж якої стоять шереги наших канцлерів. Знову ж, в 1833 році гродзенський губернатор Муравйов, будущий Муравйов-вешальник, він загадує переробити цю гімназію з Домініканської у царську гімназію, а будинок костьола, який розміщався там, де зараз пам'ятник Соколовському, там раніше був костьол. И улица называется, это маленькая улочка, она по сегодняшний день называется Доминиканская. Потому что там стоял Доминиканский костел. Так ось, будинок этой гимназии, будинок этого... І будинок этого костела так само використовувався під кляштар. Так само в якості кляштара використовувався Бернардинський, це той, який на горці насупроть драмтеатра. Там утримувалися в 50-ті роки секретні, так звані політичні в'язні, поскольку вони були секретні, я так і не отгадав, чим їх секрет, за що їх туди посадили. Но и своеособлівість города Гродно з'являється тим, що це був перший город на території Білорусі, який починає використовуватися в якості ссылки з більш далеких заходніх обшарів Російської імперії. Як це не дивно, город Гродно це був місцем ссылки на сход. Ми привикли, що Сибір – це місце, куди висилалося насильництво для покарання. Оказується, город Гродно так само був такий. Наприклад, у 1825 році з території Царства Польського, якою тоді Чеської Російської імперії було, у Гродзенський кляштар Бернардина, Карла Маркса 27, знайомий адрес, были высланы по справе декабристов. В 1825 году в Белостоку полковник Игельстром спробував подняти повстання як декабристи на Сенатській площі. І його жонку, і так само невест некоторих тих офіцерів, які спробували виступити, особливо коронації Николая I, їх сослали сюди. Їх сослали не в Сибір, не в Москву, а их сослали в Сибирь, не в Сибирь, а в наш кляштар Бернардина и в Слоним. Слоним и Гродно. Два места ссылки.
Гэта кляштар Брыгітак, а таксама кляштар Бернардзінак, які на месцы цяперашняга драмтэатра знаходзіўся, яны таксама выкарыстоўваліся ў месцы заняволення. І што я хочу сказаць, я чытаў дакументы прашэнні тых людзей, які трапілі вось у гэты кляштар Бернардзінак. Гэта мова проста жудасная, яшчэ горшая, чым у турме. Па-першае, Бернардзінкі, яны, гэта быў ордэн, які не меў права камунікаваць з знешнім светам, іх не выпускалі на шпацары і гэтак далей. Ну і сам будынак кляштара, гэта заўсёды цвік, гэта заўсёды цяжкае паветра, гэта немагчымасць ні з кім паразмаўляць і гэтак далей, што гэта стварала вельмі цяжкія умовы, яшчэ горшай, чым у турме. Наступным месцам заняволення з'яўляецца францішканскі кляштар, гэта на Занёмана, вуліца Чырвона-партызанская, здаецца, там ён зараз дыслакуецца. У другой палове 19 стагоддзя сюды ссылалі ксяндзоў з усёй тэрыторыі Расійскай імперіі. Но зразумела, што з Маскові іх не ссылалі, гэта тэрыторыя Беларусі, Літвы і Украіны. Іх ссылалі як за нейкія палітычныя рэчы, напрыклад, ён аблаяў імператара, альбо ў службе не ўзгадаў імя імператара, ну і за рэчы крымінальныя. Тут яны адбывалі не турэмнае заняволенне, так як у праваславі, кажется, на іх накладывалі эпіцыды. Накладывалі, вось пэўны час яны павінны былі адбыць у гэтым кляштары. Ну і таксама сярод іншых месцаў заняволення я бы хацеў назваць Стары замак. У горадзе Гродна вельмі актыўна эксплуатаваўся ў якасці турмы. У 1863 годзе тут некалькі сот чалавек пасяразілі падчас паўстання 1863 года. Яны адбывалі пакаранне тут. А таксама сюды прыводзілі нават з Августовскай губерніі. Вязні тут былі з замежжа, з тэрыторыі цяперашняй Польшы. Але гэта зноў жа было часовае месца заняволення. Таксама сярод месцаў заняволення можна згадаць маёнтак Станіславова. Я ўжо не браў. Маёнтак Станіславова на сённяшні дзень гэта частка аграрнага універсітэта. Там знаходзіцца корпус Учхоз. Вуліца Цемерязева. Каля яго помнік Мічурыну, а вуліца называецца Цемерязева. Логіка жывесная, конечно. Мічурына, вуліца Цемерязева. Да, вось там. Таксама выкарыстоўвалася падчас 1831 года. Ну і акрамя Старога замка былі яшчэ у нас так званыя месцы пры паліцыі, куды людзей падчас арыштання для дальнейшей перасартировки змяшчалі. Аналагі цяперашняга ІЧУ, альбо ізалятара часовага ўтрымання, альбо КПЗ, камеры папярэдняга затрымання. Конкретно дзе Гродна размяшчаліся у мяне нема, і ёсць характарыстыка такіх вязніц, такіх камер. Вось як апісваецца ў 1862 годзе чыноўнік, які наведаў адны з такіх камераў папярэдняга затрымання. Ён піша, цытата: «Сердце стискается, когда бачишь гэтые брудные темные куты, что наполненные задушливым, мефетычным газом, подобные больше на клетки для диких зверов. Арештанты, что утрымливаются при полиции, на арештантов не отпускается гроши с казны и паёк. Частяком яны вымушаны больше за 2 суток просидеть там». То есть малпятники, обезьянники. При этом еще их там не кормили. А у Гродна таких малпятников, обезьянников было 2 штуки. Таким чином, подводячи вынікі нашей першей частки, я бы хотел сказать, что я налічыў больше за 12, больше за тузина месцаў заняволення в городе Гродна у 19 стагоддзе. Вы бачите, то есть можно было выбирать, куда тратить. А общее количество людей, которые могли... Зараз. Ну і зрозуміло, коли ми кажемо про агульну кількість людей, то зрозуміло, що все залежало від часу і від тих політичних подій. Найбільша, звісно, кількість в'язнів – це 1863 год. Несколько тысяч людей были помещены у розных мест города Гродно. Не, в приватних домах не, ось, наприклад, Пружана,
услугами, нават приватні доми в 1863 році використовувалися як місце заняволення. Коли ми зараз про колькісні показчики, колькі людей було, якраз я переходжу до цих показчиків, дальнейший свой погляд я сконцентрирую на основном месте заняволення, на турмі. Наша турма, всіх являється, переходимо в мури этой турми, переносимося вовнутрь. А можна ще спитати? Ось цікаво те, що всі ці місця зневолення, ну, окромя турми, приходилися на католицькі храми. Это же не випадково, были же православные храмы. Были православные храмы. Секундочку, кляштер – это монастырь, а не храм. Все-таки есть розница. А православный монастырь был один Березоглебский. А Березоглебский там помешканий таких не было, как разрешить. Березоглебский православный монастырь, его же перебили с Бернардинок, там где Драмтата, там был колись кляштер Бернардинок. А после его отдали православным. И он стал, а больше православных монастыров у нас не было в городе Гладко. То есть тут немає некой дискриминации? Не было дискриминации. Тут, дискриминация была в том, что все эти кляшторы при царском режиме они зачинялись. Они просто зачинялись. То есть был наступ на католицизм, особенно после повстания 1963 года, и больше всего было зачинено. И их використовували под армейские склады, их використовували под казармы царской армии. И вот в этих кляшторах костел, эти служба, а русские казаки на гармонику играют и свистят, и танцуют. Ну это ксенц так скажется, я читал когда документы, ось так это отбывалось в 19 столетии. Снова же про присутность царской армии тут. И мочатся во внутреннем дворе, двор казаки с третьего поверха. Это так само было. Коли мы кажем про колькостные характеристики, я хотел бы спиниться именно на грузинской турме. Ось, тут у меня некоторые звестки есть, я уже великие таблицы не робил, я на меня есть, снова, как не забивать вам статистикой. Мы бачим, что колькость вязаных в турме сейчас повеличивалась. Коли в 1822 году за год просто турму прошло 1200 человек, а то в 1995 году, я прошу прощения, ну давайте возьмем 86 год, 1873 человека прошло просто турму за год. При этом, что я хотел сказать, что в этот час сейчас увеличивается процентное соотношение женщин, которые утримливаются за кратами. И некоторые злочинцы в Российской империи были выключно жіноче обличчя, женское лицо. Это, например, детезабойство. Вельми розповсюджене було в Російській імперії таке злочинство, но и сегодня у нас дальше, да? То есть незаконно нароженное дитя забивали и за это трапляли. Альбо распутство, по-русски блуд. Это незаконное сожительство с іншими людьми. Это только жіноче. Мужчин за это не судили. Логика Российской империи это не поднимается. И еще моим фаворитом у злочинства является самогубство, самоубийство. За это так само садили в тюрьму. 8. Я чекал на питание, как можно за это садить? Справа в том, что не все спроби самозабойства были удалые. Например, ты кинулся с моста и не потонул, тебя вырытовали. И заместо того, как тебе реабилитацию, тебе тюрьму на 2 года. Потому что ты не маешь права себе позбавлять життя. Вот такая была своя особливая Российская империя, законодавство, и это оказывало вплив на кількість людей і категорію громадян, які там знаходилися. Нема, у меня есть особенный артикул про грузинскую тюрьму по час повстання. Это был скачок, несколько тысяч однозначно по час повстання. У нас тысяча была, потому что задейничали інший корпус, задейничали старый замок, там несколько тысяч. И кармелитские кляштер так само по 1000 там было человек. Тут нема 1763 года.
Коли ми спинимося якраз на типу злочинства, які тут зареєстровані, ось це тисяча з нічим чоловік, 70%, 80% процентов людей это были люди так званые пересыльные. Это не те люди, які відбували покарання в нашій стране. В большинстве випадків это были пересыльные. Справа в том, что наш город являлся важным пересылочным центром в Сибірі. Треба зрозуміти, що в Росії, і чому мені тільки другої половини 19 століття починають розбудовуватися тюрми. В Росії основним видом покарання до 1853 року з'являвся якраз фізичне покарання і ссылка в Сибір. Турма, як в сьогоднішньому нашому розумінні, пеніціарної ролі вона не виконувала. Турму на 3 роки, на 5 років вас не могли відправити. Потому что это дорого и інші объявления были об турме. Турма – это место попереднего заневоления або место пересылки. Основным видом покарания была ссылка в Сибирь, переважно в Сибирь. И там уже колонисты, вони працювали на користь громадства, основуючи, опрацьовуючи висвітлювані обсяжні обшари Сибири. І ось в городі Гродно з Варшави през Білосток привозили партію, кутые в кандалы, пренгом связанные поміж собой. Вы можете себе видеть, целый день они идут с пренгом связанные. От одного райстраха до іншого райстраха, одного припинка до іншого припинку. Гродно у їх дзьонка і ночовка, і вони відпочивали, їх розковували, розкутували. Після знов додавали гродненських злочинців, а так само в город Гродно стікалися злочинці, приводили злочинців з усіх уєзних городів, Слонів, Пружани, Кобрин, Брест, Волковиск і інші, Ліда не. Ліда, это была Вильнюсская губерния после 1842 года, Новогрудок, Минская губерния после 1842 года, звозили сюди всіх злочинців, пополняли и гнали далее на Щучин, Щучина, на Минск и так далее. И так до Сибири пешо. 3 месяца доходили. И скутали, прикутали ось так ось до одного пренгера, до одного прута. І вони ось так ось йшли скути. І ось мені ця функція тюрми, вона з'являлася дивніше, вона з'являлася основною на протягу першої половини 19 століття. Серед інших типів злочинців, які лідірували вже, коли ми кажемо про другу половину 19 століття, і першу половину 19 століття, на перше місце стояли крадежі. Все ж таки, яны были самым распространены, так само волоцужництво, подзяжництво, або по-русски, кажется, бродяжництво. То есть, когда человек не имел паспорта, он волоцуга. Да? И это было злочинство. И что цікаво, після долучення до Російської імперії, уже в першій половині 19 століття у нас з'являються професійні волоцуги з Сибири. Там же их в Сибирь завозили, а они же оттуда текали. Это ж не при Сталине, не при ГУЛАГе. Тебя в Сибирь отправляли, и никто за тобой там не сочил. И уже в 19 столетии у нас в тюрьме значается Иван Иванович Иванов, Петр Петрович Петров, Иван Беспамятный. Все волоцухи имели такое прозвище «Беспамятное». Я не памятаю своего прозвища. И отсюда пошло «Беспамятное». То есть это професійні волоцухи, які утекли з Сибири і доходили аж сюди. Значить, ведущими злочинцями було все ж таки крадежі і бадяжництво. Ну, так само корчерство, це незаконний вироб самогону в 19 столітті тут так само був. Ну і спроба підпалу і так далі. Це що тичиться злочинства. Ну, и згодна з классикой Федора Михайловича, Достоевского, Федора Михайловича Достоевского, после злочинства повинно что наступать по покаранию. Після характеристики злочинців я хотів спинитися на покарання.
Справа в тому, що, як я казав раніше, до прийняття уголовного вложення 1853 года, тюрьма не являлась основним місцем покарання. Основным местом покарания были альбо физические, альбо ссылка. В Российской империи была распространена целая иерархия приступок в системе покарания по их тяжкости. На самом верхе находился смертное покарание, а далее уже шла каторга, альбо інші види ссылки в Сибір. Коли ми кажемо про покарання, смертне покарання, то да, в нашем городе в 19 столетии означається несколько випадків оживлення смертних покарань. А при этом, что я чув многих историков и с Константином Купалы, есть такие захачик кафедры философии Кепель, який казав, що в Російській імперії, окромя декабристів в 19 столітті, більше нікого не карали, що Російська імперія була самою гуманною державою во всій Європі і так далі, і так далі. Ні, от город Гродно якраз відвергає ці висновки, до яких прийшли невідомо яким чином некоторі історики. В 19 столітті в городі Гродно було кілька випадків покарання смертними покараннями, прошу пробачення за тавтологію. А перший з них зв'язаний з війною 1812 года. Справа в тому, що та війна, яка у нас прийнята назватися айчинною, вона для білоруських земель ніякої чинної не була, вона вже громадянською була, тому що значна частка наших жихарів, вона якраз змагалася на боку Наполеона. І в городі Гродно ось підтримка Наполеона привела до того, що два брати, браты Доминские, яны расклеили по грандишам улетки об том, что с закликами жихаров вырезать своих постояльцев, русских солдат и офицеров. Як не дивно, без делоскопичной экспертизы их вылечили, этих братов Доминских. И в 1813 году за подписом Михаила Илларионовича Кутузова, это был братов Доминских, в городе Гродно 1813 год, повесили. Наступний епізод, зв'язаний з виконанням смертного покарання, зв'язаний вже з 1833 році, коли з Парижа на землі Білорусі прибули емісари, яких я згадував раніше, і одного з них, Михайла Воловича, у нас є вулиця Воловича, але, здається, не того, в городе Гродно по западу гродненского губернатора Муравьева расстреляли каля пороховых складов. Ось недзе тут, на Буденника, знаходилися гэты пороховые склады, ось недзе тут его расстреляли. На что я хотел звернуть увагу, что в Российской империи в этот час, в 1830-е годы, заховывались такие санкции. И Муравьев хотел пропоновать використати эти санкции супрать Маловича, это як четвертование. Еще были такие виды покарания. Четвертование, лишение живота, далее, что там у нас было, колесование, и так далее. То есть с часов Петра I и до конца 19 століття з юридичного пункту гледження такі покарання не могли використовуватися. Ну і в 1863 году, прошу пробачення, у 1831 году під час повстання в городі Гродно було як мінімум 3 смертних покарання, в 1863 году 2 смертних покарання. Ну і так само під час революції 1905 року грузинський былий губернатор Столипин роздавав так звані Столипинські галштуки. Всі ведуть, що таке знакомитий Столипинський галштук. Хоча сьогодні в Росії про це не прийнято казати, Столипин вже ледве не святим зробили сьогодні. Забуваючи те, що він жорстко розправлявся з жихарами Росії.
Значит, смертные покарания они стояли на вершине иерархии по жесткости, на другом месте стояли ссылка на каторга, ссылка на заводы, ссылка на поселение, ссылка на жилье, административная ссылка, існувало несколько видов ссылки. Так само тяжкость ссылки регулировалась отдаленностью от центра. Могла быть ссылка на Камчатку, а могла быть ссылка в Вологду. Шушинская, я размовлял не так давно с человеком, який живе у Шушинской, казали, Ленин отбывал ссылку в Сибири. Да и не там кавуны, по-русски арбузы выращивают в Шушинской. Там чудовный климат. Это санаторий. Тому, але, конечно, коли это Иркутская губерния, або Байкал, то это трошки інші мовитниця ссылки. То есть тяжкость покарания наша регулировалась и отдаленностью от центра. И на третьем месте в этой иерархии стояли телесные покарания. В Российской империи это империя телесных покарань. Яны стосовались у 19 столетии як особенно від покарання, так і в сполученні, наприклад, з той же самой ссылкой. Вырывали ностры и отправляли. Альбо, коли вы глядели это кино, давнейшее, Михалковый сибирский цирюльник, там в один момент, я запомнил, высылали его за політичне злочинство, полова головы его была поголенная. Вот так політичних означали, что полова головы, а яна галилася. Криминальных нет. Вот тут мне это добре значено. У арсеналі покарання фізичних було досить шмат різних інструментів. Тому неоднократно для цього використовувалася пуга, по-русски кнут, да? Так само бізун, по-русски плеть, а так само роска. Ну і шпицрутане. Шпицрутане не використовувалися для цивільного насильництва, шпицрутане не використовувалися в начиненні для солдат. Устраивалась так званая «зеленая улица». У Толстого, здається, есть такое, мы в школе вышли, после бала, да? І солдатчика тягнули на рулі зброю, і кожен солдат інший повинен був дубцом його ударити. Смертного покарання не було, але коли призначали 5000 шпицрутанів, ніхто не переживав. А такі санкції досить часто вони використовуються. Так ось ось такі речі використовуються. Знизу у нас бізун, він складався з ручки рукояті, і на його насаджувався ось такий ось язик, зборно-розборний інструмент. 10 ударів, добрий кат мог забити так само чоловіка, таким бізуном. Зверху у нас гэта, что у нас, плеть. Альбо по-белоруску гэта будзе, не, гэта пуга, а гэта бізун. Ось, яна мае 3 завершення, і зрозуміло, що покарання її було більш лагодним. До речі, в Російській імперії була така градація. 10 ударов пугов приравнивались, ось 10 ударов пугов приравнивались до 30 ударов бізунов, а 10 ударов бізуна приравнивались до 40 ударов розгой. Розги, з чого вони робилися? Розги вони робилися з березових дубков. І у Гродзенській тюрмі був навіть еталон розги. По всій Російській імперії були розослані еталони, як повинні виглядати вони. І інструкція, після 10 ударів, розга відкладалася і бралася нова. Мочилася в воді і бралася нова. Ось такі речі відбувалися у тюрмі і біля тюрми. Питання, а хто цим займався? Хто бив, хто карав, хто оживляв фізичні тілесні покарання? А були спеціальні люди у Російській імперії – кати. И кат жил в Гродзенской тюрьме. А у меня твердое переконание, что профессия ката это стояла на самом низком уровне проступки престижности всех профессий. Навіть золотники, які вивозили
очищали прибиральні, вони стояли вище, чим Гродзенський кат. А чому? Тому що в лік катів набирали тих людей, які були призначені до ссылки в Сибір на каторжні роботи. Їм пропонували. І вельми часто в Гродзенській губернії були вакансії ката. Тобто не було жадаючих пойти працювати катом. Лепей Сибір, лепей каторга, чим залишитися вдома і осуществлять фізичні покарання. Знову ж, я особливо досліджував статут Гродзенського ката. Мною вилучено каля 10 імен, які працювали катами в 19 столітті до відміни тілесних покарань. У 70-ті роки 19 століття в Російській імперії відмінили тілесні покарання офіційно. А до этого часу, на протягом всього 19 століття, вони широко використовувалися. Всі кати жили в турмі. Вони жили трошки особливо від в'язнів, для їх було особливе помешкання. І вони отримували казенну попратку, і їхнє отримання було в 2 рази більше, ніж у в'язнів. Тобто, коли в'язням давали на отримання, прикладом, в день 5 копійок, то кату давали на отримання 10 копійок. Але він жив за кратом, він жив за муром, і так далі, і так далі. І серед цієї галереї катів у меня есть один фаворит, это Семен Свекла. Семен Свекла, знову ж злочинець, якого присудили, да. Він сам походить з Салатія. Салатія – це не каля Озеру. Походить з Салатія, його присудили до каторги, але він погодився залишитися катом. Він справно виконував свою професію, але в некий момент щось з цим зворушилося. І він почав просити, писати прошення, щоб його визволили від цієї посади. Не хочу бути катом, і все. Влада нічого не реагували. Тоді Свекла перейшов до рішучих дій, він поспробував утечі. Але його злапали, вернули назад. І тоді Семен Свекла поступив наступним чином, він просто відмовився виконувати свої функції. Я пацифіст, я больше этот инструмент в руку не возьму. Вот так вот Семен Свекла добился своего, что его сослали в Сибирь. А город Гродно застался без ката. Из Вильни до нас присылали ката, как он выполнял свои функции. Вот такие цікаві епізоди. Вот, окромя Бізуна, окромя Роски, були ще інші способи покарання, так зване клейміння, каторжник. Вибивалися в Гродно, так само клеймили людей. Де відбувалися покарання? Покарання обов'язково в Російській імперії повинні були мати публічний характер. Основний сенс покарання було те, як наближати інших, воздіяти на інших людей, щоб вони так не робили. І для цього використовувалися ешафоти. Знову ж, коли город Гродно, це 1847 год, ось так виглядав Гродненський ешафот. Це дерев'яна конструкція, яка збиралася і розбиралася по мірі потреби. Тобто, коли в турмі накоплювалася певна кількість в'язнів, яким треба було виконати деякі фізичні покарання, цей ешафот, як цирк Шапито, збирався на центральній соборній площі, або теперішній Совєтській площі. Ось тут знаходяться так звані козли, де були спеціально оттулені для рук. В'язня приводили, він просовував туди руки, їх зв'язували. І після відбувалося покарання фізичне. А ось тут ось ми бачимо прем'єр або слуг ганьби. Справа в тем, что в Российской империи дворяне, высшее сословие, было вызволено от физичных покараний. Але в некоторых випадках присуд звучав так: позбавить его дворянства. И как позбавить его дворянства, его взводили до этого слова ганьбы, и в некоторый час он повинен отстояться. Это так званая публичная казнь. Пам'ятаємо Чернышевського, публічне переломлення шпаги над тим, що він вже не дворянин. Ось якраз це шельмування
позбавлення дворянства, в городе Гродно, правда, не было таких выпадков. У вас в Вильнюсе были такие выпадки и в 19 столетии. І після ешафот збирався і переїжджав, наприклад, в Слоніму. Як цирк Шапіто розстрілював. В Слонімі розгружали острог, колотили кого потрібно і переїжджали в Волковыск. І ось так, як гастролював, люди на центральній площі з цікавістю зустрічали таких гастролерів. Всі, окрім тих, кому доводилося бути нав'язаних до таких козлов. Ось. Після покарання, ці є які питання? Після покарання я би хотів зупинитися на умовах життя людей у тюрмі. Коли казати кратко, коротенько, то ці умови утримання на протягу всього 19 століття були вельми тяжкі. Об этом свідчить як мемуарна література, об этом свідчить як офіційні документи, об этом свідчить і інші факти. Я не буду тут перечитувати цитати тих людей, які опинилися в Грузинській тюрмі, це були досить знамениті особи, той же самий Олександр Акіншиць, ім'ям якого названа одна з вулиць во Франції, доктор в одному городі, вже не пам'ятаю яким. Це той же самий Наполеон Борда, якого я згадував сьогодні, це інші дворяни, які опинилися тут під час повстання 1863 року. Означено, что были алкогольные камеры, где утримливались по 15-20 человек, так были одиночки. Утримание в одиночной камере было больше, зрозуміло, тяжкое, чем утримание у огульной камеры, потому что тут так само были психологічні ніки моменти. Так само, як я казав, з покаранням, умови утримання були різні для різних соціальних категорій. Справа в тому, що Російська імперія була імперією сословною. І існували різні умови, різні камери як для дворян, так і для простих людей. Так само, особливо тут я б хотів зупинитися на євреях. У 19 столітті євреї складали значну частку населення города Гродно, знаходилося до 50%. І можна сказати, що в першій половині 19 століття вони ще жили особно, не тільки в нашому місті, але вони особно жили ще і в самій тюрмі. Тобто для них були особні камери, і вони могли собі в тюрмі готувати кошерну їжу особно. Тобто м'ясо їм, звісно, ніхто не давав, тому що в тюрмі не було никогда грошей, ну і в останнім вони готували кошерну їжу. Ось такі свої особливості. Чим вже відрізнялося утримання дворян і не дворян, воно відрізнялося тим плати, якою залишалося на їх утримання. А дворянам, звичайно, на утримання видавалося 2 рази більше грошей, ніж простим громадянам. А скільки ж грошей це давалося? На протягу 19 століття не було такого, що була фіксована некая сума. Справа в тому, що в кожному регіоні визначалася своя сума, скільки буде видаватися на утримання того чи іншого в'язня, в залежності від цін на продукти. І тому в 19 столітті ця сума варіювалася від 3 до 12 копійок. Тобто за 3 копійки в день чоловік, який опинився за ґратами, повинен був прожити. Ну, це, правда, сребром. Коли ми кажемо 3 копійки, це сребром, тому що були як сребрані гроші, так і асигнації. Розниця прикладно в 3 рази поміж це було. Криниця фінансування. Держава не фінансувала з 1838 року утримання в'язнів. В 1838 году по ініціативі знову ж імператриці жінки Миколая I во всіх губернських городах і навіть уїздних городах були створені комітети, тюремні комітети, попечительські комітети, куди в обов'язковому порядку були введені всі вищі адміністративні особи, губернії, уїзди і так далі. І ось там вони займалися тим, що знаходили сродки на фінансування, і частково це були складки, по-русски, складки, взносы, это были взносы администрации и чиновников.
Акрамя того, існувала така криниця фінансування, як милостиня. Вельми часто означается, что конвоиры водили людей по квартирам с протягнутой рукой, и мы просили милостыню. Так само існували ахвярування, яких я казав, ну і існував туремний кубок. Як у церкві або в костюлі існує церковний кубок, так перед турмою, перед входом була така скриня дерев'яна, куди кожен мог ахвярувати певну суму грошей. Ну і так само, уже починаючи з першої половини 19 століття, людей, які знаходилися в турмі, починають притягувати для робот поза мурами турми. І ця робота, вона оплачувалася. В першу чергу, це були праці по уладкуванню города, прибирання вулиць, мостових, будівничі праці. А уже в 70-ті роки, коли Російська імперія розповсюджується ідеї з Англії і з Германії, в першу чергу, будуються майстерні, майстерські у цих туремних установах. І ось у нас в нашій турмі це були майстерні по виробу обутка, так звані коти. Котик – це від обутки, який якраз мовився арештантом. І ось шавецькі майстерні існували тут уже в 70-ті роки. При этом вязни отримували только 50% от того, что они заробили. И это шло их на працовную книжку. У них были туди ощадные книжки. А 50% шло на поліпшення умов їх отримання, каб їм ліпший прибарок був. А 50% откладывалось, накоплювалося на ощадные книжки, и коли они выходили на волю, это им выдавалось на руки. Ось така система, вона існувала в грузинській турмі в 19 столітті. Що за ці 3 копійки, або більш постійно кошт 6 копійок можна було набути. Як же харчувалися в'язні, які знаходилися в грузинській турмі? Треба одразу сказати, що це були 2 різні системи харчування в 19 столітті. До початку 1840-х років, недзе до 1837 року, ці гроші, ці 6 копійок видавалися в'язням на руки. Ви уявляєте, в турмі вам видають 6 копійок, і як хочеш, так і харчуйся. Так і було. Храми, напевно, були. Був артельщик. Артельщику давав хто кілька грошей, артельщик виходив за межі, купляв, що треба, приходив, і тоді вони вже готувалися. Эта система існувала до 1837 року, вже після відбувається інший спосіб забезпечення в'язнів продуктами, це вже і централізовані поставки. Гроші не видаються, а адміністрація сама проводить конкурс серед жителів города Гродно, хто на год викупить право поставки продуктів в грузинську турму. Ну і, звичайно, євреї вигравали цей конкурс і поставляли вельми неякісної продукції. Я не антисемит, я констатую факт. Подрядчики, вони називалися. З цієї суми 6 копійок або 3 копійки, 70% або 3/4 суми йшло на хліб. Норма хліба на протягу всього 19 століття для грузинської турми, не тільки грузинської турми, вона була незмінною. Це 2,5 фунти. 1 фунт – це 400 грамм. То есть больше килограмм хлеба. 70% это килограмм хлеба вы отримуєте на день. Все остальное мало назву приварка. Приварка – это, звичайно, самые танные продукты, які можна було купити на грузинському ринку. Это крупи, ячневые крупи, грецкие крупи, редька. Это бураки, это капуста. В другой половине 19 століття это уже бульба, бо тоді это не було. Редко в якості заправки, а не особної їжі було сало, а в постні дні замість сала олій. У другій половині 19 століття називається поліпшення умови утримання, тоді з'являється по п'ятницях селядець. М'ясо? Ні.
Мясо толькі, дарэчы, вось не ведаю, памылка чамусь у музеі турмы, там кажа, што выдавалася мяса. Не, нідзе в архівных дакументах мяса не давалася, толькі тым людзям, якія знаходзіліся ў турэмным кошыку. Мяса давалася, а звычайныя вязні на мяса атрымаць. Але вось такія вось досыць цяжкія умовы, яны не закрывалі магчымасці арыштантам набыць прадукты на волі. То есть яны маглі жандармам даць грошы, і тыя жандармы прыносілі ім ежу з волі. Але гэта в асноўным рабілі дварамі. Зразумела, што людзі бедныя, сяляне, якія трапілі туды, яны не маглі сабе нічога дазволіць, і наадварот сустракаюцца дзесяткі прашэнняў, нягледзячы на гэтыя цяжкія умовы, нягледзячы на такі рацыён, дзесяткі, сотні прашэнняў людзей, каб іх адправілі ў турму. В першую чаргу гэта жанчыны прасіліся ў турму. Чаму? Арыштоўваюць іх мужа, адзінага кармільца, і ён сидзіць в турме, нема на што жыць. І прашэнне. Прошу случить меня с мужем в турму, бо калі яна трапляе в турму, сацыяльнае забеспячэнне ёсць. Ёй і яе дзецям. Сапраўды такія выпадкі былі досыць распаўсюджанымі, і людзі шлі добраахвотна ў турму, у тым ліку і Гродзенскую ў 19 стагоддзі, і гэта далей. Калі мы кажам пра рэжым утрымання, гэта што тычыцца якраз ежы, умоў утрымання, умовы цяжкія, рэжым утрымання на працягу ўсяго 19 стагоддзя ён узмацняўся. Калі на пачатку 19 стагоддзя азначаюцца проста неверагодныя выпадкі рэжымнай установы. Напрыклад, у 1817 годзе губернскі пракурор прыходзіць правяраць наяўнасць вязняў. Пераклічку праводзіцца, і раптам аказваецца, што ў пэўнай часткі заняволеных няма. Ніводнага габрэя ў турме няма в 1817 годзе. Па спісу ёсць, а тут няма. Што такое? Іх адпусцілі домой з сувязі са святам Пейсаха. То есть яны збегалі, адсвяткавалі і назад сидзець у турму. Вось такія выпадкі фіксуюцца ў 1817 годзе, альбо ў 1822 годзе начальнік турмы раптам заўважае, што вязні нехта не зусім роўна ходзяць. Аказалася, што адзін вельмі прадпрыемчывы вязень, не буду называць яго нацыянальнасці, самі здагадаецеся, устроіў сваю камеру шынок, дзе кожны жадаючы мог за 10 грошаў набыць варту гарэлку. Гэта не Жванецкі, гэта гродзенская турма на пачатку 19 стагоддзя. Але на працягу той же самый падчас паўстання 1863 года згадваюць, што сапраўды можна было мець зносіны з волі, што з камер выкідвалі свае запіскі, і можна было перакліквацца, і гэтак далей. Але ўжо ў другой палове 19 стагоддзя ўсё ж такі змацненне рэжыму было адназначнае. І вось такіх вольнасцей, пра якія я казаў, якую яны дапускаліся ў першай палове 19 стагоддзя, іх не было. Такім чынам можна зрабіць выснову, што на працягу 19 стагоддзя гродзенская турма не выконвала свае галоўныя задачы, а менавіта яна не забяспечвала ізаляванне вязня ад навакольнага свету і абмежаванне зносін з іншымі людзьмі. Вось яна не адпавядала гэтаму прызначэнню. Ну і апошняе, на чым я б хацеў спыніцца, нешта сёння хутка у меня гэта атрымаецца, на чым я б хацеў спыніцца, гэта ідэалы людзей, якія там знаходзіліся. Ідэалам любога вязня з'яўляецца свабода. І яны рэалізавалі гэты ідэал праз спробы вырвацца за краты. Выяўлена некалькі дзесяткаў удалых спробаў уцячы. Пра адны з іх вядома, дзякуючы тым ліку ў нашай Ніве, в 1907 годзе звязалі з пасцірадлаў вось такі вось канат і вылезлі 7 палітычных заляволенняў, гэта вядомы факт. Але зноў жа маім фаварытам, альбо ў 1865 годзе вязня, які адказваў за набыццё прадуктаў, выпусцілі з грашыма, каб ён затарыўся прадуктамі, ні грошаў, ні вязня,
назад я не убачили. Ось такі це самі прості уцюки. А ось знову ж моїм фаворитом з'являється 1816 год, коли оживив уцюки Семен Самусик і некоторі інші, це так звані самі незвичайні уцюки. Ось, Самусик в той день кухаром, він зварив кашу, яку він почастував не тільки в'язням, але почастував і караву. Після того, як вони покушали цю кашку, 19 чоловік згубило притомність. Оказалось, что это была не просто кашка, а кашка была с блёкотом, або по-русски белина. То есть каравульные белины объелись. Подчас летней дневной прогулки он нарвал блёкоту, подсыпал кашку, и 19 вартовых они сгубили притомность, и этот товарищ Семен Самусик бесперешкодно в 1816 году все. І в 1817 році зустрічається прозвище трусів невольних жидов, яких обвинувачили в тому, що вони поїли каравульних дурп'янами. Дурп'янка – це те ж саме блёкот, та ж сама белина. Ось, тому що такий спосіб він мав місце бути, свідчить Білостока, приклад Білостокського строга, де в 1851 році так само арештанти Габриэль накормили своїх каравульных блёкотом и здійснили удалые уцюки. Завершаючи екскурс у історію місцевої пенітенціарної установи 19 століття, треба зазначити, що ця установа, одним словом, наша грузинська тюрма, мала широк особливостей в порівнянні з іншими подобними установами в межах Білоруського і Литовського краю. По-перше, це була сама старожитна тюрма на землях теперешней Литвы и Беларуси. А другая особливость была в том, что у нас не было одного места за неволення в 19 столітті, а для цього використовувалися інші установи, переважно релігійного типу. Ну і так само треба значити, що на становище людей у тюрмі оказували вплив як розвиття огульно-російського законодавства, так і особливості місцевої адміністраційної системи, а так само які традиційні норми, характерні менавіта для нашого часу. На повсякденне життя за кратами свій відбиток так само оказували національно-релігійні, соціальні відмінності Градівщини, різні політичні події, на які був багатий наш регіон у 19 столітті. Дякую за увагу.